Востаннє лікеро-горілчані вироби в Україні дорожчали напередодні Нового року. З 1 січня мінімальна ціна півлітрової пляшки горілки становила 28 гривень, коньяку – 38. 25 листопада 2012 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів від 7 листопада 2012 року номер 1017. Що внесла зміни до розміру мінімальних оптово-відпускних роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв. Урядовці це пояснили такий крок, як удосконалення механізмів контролю, які б запобігли виробництву та реалізації нелегальної продукції. Нове подорожчання чекає українців з 1 березня. Ціни зростуть як в роздрібній, так і в оптовій мережі. Мінімальна вартість півлітрової пляшки підвищиться майже на 6% і буде становити 30 гривень. Постанова Кабміну не передбачає з 1 березня зміни мінімальних цін на коньяк і вина. У березні передбачається наступне збільшення мінімальних цін. Цією ж постановою передбачено наступне збільшення мінімальних цін з березня місяця. Це дасть змогу вільніше почуватися виробникам алкоголю, забезпечить захист сумлінних прав платників податків. А що саме важливе, це воно захистить споживачів від неякісної продукції на полицях магазинів. Наступне подорожчання алкоголю прогнозують в Україні з 1 квітня. Міністерство доходів та зборів планує запровадити акцизні марки нового зразка з трирівневим захистом від підробки. Підвищення вартості акцизних марок, які не дорожчали з 2008 року, супроводжуватиметься і черговим зростанням цін на алкоголь.